Під час засідання Кабмін затвердив указ президента про звільнення Максима Степанова з посади губернатора Одеської області. Раніше на сайті президента опублікували датований 6 квітня указ, згідно з яким Петро Порошенко відсторонив Максима Степанова з посади голови Одеської ОДА та тимчасово поклав виконання відповідних обов'язків на Сергія Паращенка, на той момент першого заступника губернатора. Сам Степанов на брифінгу заявив, що відмовляється покидати свій пост. За словами чиновника, указ Петра Порошенка про його відсторонення є незаконним, бо голів обласних адміністрацій можна звільнити тільки за поданням Кабміну. Також Степанов стверджував, що під час останнього візиту до Одеси Порошенко запропонував йому написати заяву про звільнення за власним бажанням, але він відмовився. Окрім губернатора Одещини, уряд сьогодні затвердив звільнення голови Херсонської облдержадміністрації Андрія Гордєєва.